Мої вітання, командири! Ви на каналі DVT. І сьогодні ми з вами занурюємось у запекле протистояння в легендарній стратегічній грі CNC Generals Zero Hour. Нас очікують неймовірна динаміка та тактичні битви. Справжній драйв. Буде гаряче. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео та трансляції. І корисні посилання під відео. Там ви знайдете наші сторінки на Trovo, Twitch та YouTube, де регулярно проходять прямі ефіри, спілкування з чатом та гарячі матчі в реальному часі. Насолоджуйтесь! І сьогодні для нас зіграють Роман Дакар та Роб. Карта UL Rampage. Роман Дакар розпочинав на верхній точці цієї карти за латексинового генерала під блакитним кольором. Навпроти нього знизу грає Роб під жовтим кольором за Китай танки. Ну що ж, це цікаве протистояння. В нас обидва гравці йдуть з дивізіону B. Хто не знає, дивізіон B – це середній клас гравців для українського ком'юніті. Цей бій був зіграно в рамках матчу. Наприкінці я вам розповім, як він завершився, весь цей матч. Це один з них. Ну що ж, давайте дивитися. В нас Роман Дакар розпочинає активно з оборони. Багато тунелів додає на карті по 2 на кожний прохід цієї карти. Не хоче пропускати швидкі атаки від Роба, хоча танкового генерала не називаєш досить таким швидким по грі. Він навіть не один з найсильніших, але все ж таки він дуже потужний. І розпочинається перехоплення нафтових веж. Бачимо, що там у Роман Дакара один ресурсний центр та 2 казарми. А Роб трішки повільніше грає, він поки що не йшов в активне перехоплення, в нього навіть червоноармійців не так багато, і вони тільки зараз розпочинають цю процедуру. Ну а Роман Дакар вже є в нього під контролем перші нафтові вежі. Бачимо, що намагається подивитися, що там попереду, що його чекає. Перші атаки йдуть від Роба, перші танки-дракони. Ну і поки що бачимо, що Роман Дакар дуже так тісно тут все вибудував. Вся його оборона дуже сильно буде гальмувати потужні атаки танкового китайського генерала. Ну а так як нафтових веж багато, тому зараз Робу треба якомога швидше, по-перше, свою нафту перехопити. Бачимо, що якраз він цим і займається. А по-друге, якомога швидше дотиснути гла генерала, тому що гла генерал проти китайського танкового генерала буде трішки слабкіший зі старту в цій грі. І бачимо, що це дуже добре розуміє Роман Дакар. На 3-й хвилині в нас вже є каркас палацу. І буде грати юнітами 2-го тіру. Роб поки що не будував свій центр пропаганди. Та ні, в принципі, 55% вже будується. Це добре. Тобто в нас буде гра зараз будуватись навколо юнітів 2-го тіру, тому що є танки-імператори, які будуть дуже серйозно допомагати проривати такі серйозні лінії оборони, які зараз відбудував в нас Роман Дакар. Бачимо, що танки-дракони поїхали контролювати фланги. І під прикриттям танку-дракону вже виїхали танки-майстри бою. Невелички бачимо, що взяв на них Роб. Вони дуже серйозні та загрозливі, але вони повільні. Поки що недобудований палац у Роман Дакара. Я так думаю, що він буде грати десь через рокетбаги та активно буде оборонятись танками-скорпіонами. Ну, є одна з тактик, яку беруть глашники проти китайців. Це йдуть в мародери, але бачимо, що Роман Дакар в мародери не йде. Він йде тільки в
танки Скорпіони з апгрейдом на ракети. Ну, це теж дуже хороший юніт з хорошим апгрейдом. Він дуже добре впорається з танками батлмейстерами від танкового генерала. І разом з батлмейстерами ще є в цій групі гатлінги. Перша атака в нас активна йде від роба. І намагається прорвати лівий фланг. Там не такі сильні оборонні позиції, там декілька таких тоннелів було. І намагається потрішечки просувається роб вперед. Є танк Дракон, їде на центр, випалює хатинки, які там позаймав Роман Дакар. І лівий фланг бачимо, що потрішечки пробувається. Роман Дакар переходить грати по скад-лаунчери. Це теж дуже хороша тактика, тому що у танкового генерала немає чим вибивати. Своєї артилерії в нього немає. В нього є аеродром, але там дуже дорогі юніти, якщо так подивитись по грі. І танковий генерал намагається грати без авіації, але вона йому потрібна, і там кошти будуть дуже серйозні. Тому що там звичайний міг коштує $1600. Це найдорожче, що є у китайців, це саме у танкового. Але вони дуже добре будуть справлятися, будуть вибивати тонелі, але поки що ми не бачимо їх в повітрі. Так, ось перший міг вилітає. Таке вирішує використовувати свої міги. Чи напалм вивчив, ще поки що не бачили. Є напалм чи немає. Зараз дивимось. Немає ще напалму вивченого. Міг поки що літає. Забагато тут юнітів виводить Роман Дакар у відповідь. Не хоче пропускати далі свого супротивника. Тим часом у нас Роб вибиває вже одну нафтову вежу, а в другу Чорна Лотос перехопила. Ну і йде оборона від Роман Дакара. Роман Дакар дуже серйозно використовує свої скад-лаунчери, не підпускаючи далі Роба в серце своєї бази, якщо так дивитись. Але ж все ж таки Роб лівий фланг оборони Роман Дакара прориває, але далі не може нікуди просунутись. Роман Дакар дуже багато сил вкладає в захист своєї бази. Втратив одну нафтову вежу, іншу нафтову вежу в нього перехопили. Скоріш за всього, Роман буде далі перехоплювати собі назад. Міги відпрацьовують по скат-лаунчерам, але на відльоті додому, на свою базу, були втрачені. Все ж таки їх збиває палац, і Роман Дакар вивільнює свою територію, весь свій лівий фланг він отримує собі назад. Друга атака, бачимо, у нас від Роба. Через центр намагається піти в свою атаку Роман Дакар, але далі не їде, він зациклюється лише на вибитті нафтових веж. Бачимо, що в центрі є також скат-лаунчер. Скат-лаунчер дуже добре працює по ІЦМ танкам. ІЦМ танки не розсіюють ракети, тому що вони морозять танки Скорпіони. Така є в них цікава особливість. Якщо вони зайняті якимось юнітом, вони виконують лише функцію зупинення. Вони не виконують функцію розсіювання ракет. А ракети від скат-лаунчера також на них впливають. І бачимо, що Роман Дакар вже в свою атаку йде. Взяв з собою агресивний натовп. І намагається Роман Дакар вже атакувати. Але сил тут небагато, якщо так подивитись. Насправді є там Джарменкел в цій групі. Буде намагатися вибивати техніку. І подивимось, чи вдасться йому це зробити. Танк Імператор вже їздить. Вони дуже повільні. Якщо так подивитись глобально, для них потрібна ядерна ракета, а в них вже у Роба вона побудована, але апгрейду на двигуни ядерні ще не брав Роб, і тому вони дуже-дуже повільні. В нас гра така буде вялотекуча і дуже така
довга. Так, заспойлерю вам. Тому що останнім часом були коментарі, що хочеться подивитись на затяжну гру. Тому отримайте. Це буде дуже цікава і затяжна гра. Причому будуть гравці грати дуже серйозно і дуже цікаво. Намагається Роман Дакар по лівому флангу вибити нафтову вежу, але тут потрішечки підводить роб невеличкі сили, і з цими танками-скорпіонами розбираються. Там роб основну свою групу повів знов-таки на лівий фланг. Там є забігання знов в Чорному Лотос. Чорний Лотос буде намагатись перехопити ще одну нафту. Попередньо перехоплена нафтова вежа досі не повернув собі Роман Дакар під свій контроль. Намагався зачепитись тут Роман Дакар, як бачимо, за лівий фланг. Нещодавно там він був дуже легко його прорвав роб. І бачимо, що вже є бойові автобуси, які дуже легко справляються з танками батлмастерами. Але назад їх повертає в тунель і атакує лише танками-скорпіонами з піхотою. І бачимо, що танки-скорпіони теж непогано впораються з такою грізною силою, якою володіє китайський танковий генерал. Але все ж таки десь трішечки не вистачає, тому що у роба юнітів ще є, і вони ще досі в грі. Поїхав ще один танк. Бойовий автобус, але далі не поїхав. Побоявся туди його відправляти Роман Дакар. А Роман Дакар тим часом робить рейд на базу роба. Перевертається один бойовий автобус на мінах, але продовжується ця атака. Рейди по тилам. Роб поки що не реагує на них, втрачає військовий завод, втрачає нафтову вежу. Натомість Роб тут повністю зайнятий атакою своєю з лівого флангу. Ну, таке протистояння на рівних. Я б не сказав, що Роман Дакар зараз відстає якось від Роба, тому що Роб в минулому професійний гравець, тому в нього досвіду вистачає. Полетів гарматний удар в напрямку нафтової вежі. Нафтову вежу не добиває, дуже слабкий. Поки що бачимо, що у Роман Дакара вже є 5-й ранг, а у Роба поки що 4-й. Доїхав бойовий автобус аж до аеродрому, але там все ж таки у Роба є величезна купа хеліксів, і вони його зупиняють. Залишились лише перевернуті бойові автобуси, але все ж таки вони непогано можуть там зашкодити. І бачимо, що атаки Роба потрішечки все ж таки Романом відбуваються. І в Романа навіть накопичено тут непогана така кількість юнітів. Полетіла вже токсинова бомба, це під аеродром і військовий завод. Непогано було скинуто. Чорна Лотос тут відміняє один з військових заводів, і стоїть вона, чекає, поки її знайдуть. Там ж Роман Дакар використовує свої токсинових повстанців, але вони поки що не задіяні. Вони просто стоять, дивляться по грі, що відбувається. Чорна Лотос все ж таки знайшла, де можна підбігти. Знищують на правому фланзі один танк Дракон, але сам все ж таки перевернувся. Бойовий автобус. Дуже багато в нас до цього часу відбувалось то атак, то оборонних дій. І поки що гра в нас трішки так призупинилась. Хлопці взяли невеличкий такий відпочинок, тому що треба зараз і над базою подумати, тому що закінчуються ресурси, лишаються лише нафтові вежі. Бачимо, що всі ресурсні центри вже не задіяні. Працює далі навіть Чорна Лотос і ніяк не може її знайти. Роман Дакар перехоплює вона командний центр. І Роман Дакару зараз вкрай потрібно знайти, де воно там ходить, бродить. І тим часом Роб
на лівий фланг. Ну, Роб знайшов своє слабке місце Роман Дакара, лівий фланг. Роман Дакар не встигає контролювати його, і раз за разом всі атаки Роба проходять якраз таки лівим флангом. Роман Дакар перехопив собі назад нафтову вежу, але не встиг її відремонтувати. Далі працює Чорна Лотос, ну, Роман Дакар навіть не ловить її. І тут вже атака, скоріш за всього, на лівий фланг буде з підтримкою Хеліксів. Хеліксів там багато, ми бачили у Роба. І вони вже в повітрі і полетіли вперед для того, щоб допомагати там наземній техніці, в атаці. Там і Хелікси з гатлінгами, і Хелікси з бункерами. Ну, досить така серйозна загрозлива група. Полетіли вони далі. Тут є агресивний натовп, але там вони нічого не можуть вдіяти. Перевертається бойовий автобус. І танки-імператори вже працюють по ворожому ресурсному центру. Роман Дакара ще ресурсних центрів. І навіть лише один залишається активний, і його зараз вибиває Роб. По вторинній економіці, ну, немає поки що. Бачу, що лише один чорний ринок є, це дуже погано. Нафтові вежі тоді не потрібно втрачати. По втратам нафтових веж у Роман Дакара знищено 4. У Роба їх знищено 3 штуки. Ну, по нафтовим вежам у Роба краща ситуація. І навіть він додає вторинної економіки. Не хоче програвати Роб. Розуміє, що це погана ідея віддавати таку гру, тому що бачимо, що в нього дуже серйозний потенціал, і вже заїжджає на основну базу Роман Дакара. У Роман Дакара зараз проблемки. Намагався він будувати скат-шторм, але тут, скоріш за всього, Хеліксами буде вибивати. Виїжджає з дальнього тунелю. Роман Дакар намагається ловити ці Хелікси, один з них падає, і двоє відлітають. Там було багатше в пилу битви, все ж таки втратив. Роб велику свою частину Хеліксів, пропрацює Чорна Лотос, перехоплює нафтові вежі, і зараз Роман Дакар намагається робити свою атаку з прихованого тунелю. І поки що працює ця історія, і вимушений зараз Роб витратити свою ядерну ракету для того, щоб відбитись. І закрив це питання з цим тунелем. Продовжуються атаки у Роба, але у Роба погана ситуація. Вибиваються 2 танки імператора і собі забирає Роман Дакар. Працює тут Джарменкел, вже полетіло коврове бомбардування. Летить воно на центр. Ну, ситуація для Роман Дакара вкрай важка. Йому перехопили нафту. Треба повертати її під свій контроль. Тут Чорна Лотос працює. І треба її ще й знайти. Роман Дакару. Ситуація не з легких, радару немає. Радар десь там на правому фланзі. І потрішечки Роман Дакар повертає собі контроль над своєю територією. Відбився він від Роба. Полетіла токсинова атака на аеродром. Розумію, Роман Дакар, що Хелікси тут дуже серйозна загроза, тому треба їх якось зупиняти. Але не встигає. Не встигає, тому що Хелікси вже в повітрі. Нову групу Роб намагається відправляти вперед. Роман Дакар, бачимо, що не залишає спроб також свої атаки відправлятися. Дуже серйозні тут інколи бувають в нього випади. Якщо Роб буде їх пропускати, то, скоріш за всього, буде також серйозно відчувати проблеми. Але поки що сюди не вистачає, якщо чесно, токсинової бомби. Але Роман Дакар вважає, що в нього цей аеродром
більш безпечніший. Поїхав Роман Дакар, ну серйозну групу веде насправді через свій правий фланг. Там є квади, там є танки-імператори, там є танки-скорпіони. В центрі намагається невеличку свою групу з паливним натовпом відправляти, але там дуже швидко розібрався Роб. І треба зараз відбивати цю атаку. Ну тут атака доволі таки серйозна. Треба добити цей аеродром. Квад працює по мігам. І не вистачає тут у Роман Дакара і ЦМ танків. І все ж таки Роман Дакар пріоритетною ціллю для себе вибрав аеродром. Не став він добивати. Так, полетіло бомбардування, намагався Роб спіймати цю групу у Роман Дакара, але не вдалося. Хелікси тут намагаються захистити свою базу. І все ж таки у Хеліксів це вдається краще. Закривають вони також прихований тунель. І Роман Дакар такої красивої групи нічого путного не зміг зробити, лише вибивши ворожий аеродром, і один танк Скорпіон залишився, б'є по нафтовій вежі. По нафті це добре зараз у Роба, частину він все ж таки втратив, але там 4 вежі під його контролем є. У Роман Дакара лише 3. Ну, я б не сказав, що погана ситуація у Роман Дакар. Роман Дакар відновлює свою оборону на лівому фланзі. Роб намагається знов піти атакою на лівий фланг, але тут Роман Дакар вже все заблокував. Треба буде знов таки тут це зачистити і потім лише прорватися треба з боями. А сил у Роба не так уж і багато залишається. Є там новий аеродром вже. У Роба є аеродром. Ну і Роб більше свою базу не розвиває, йому і так все вистачає. Полетів гарматний удар, це знов на нафтову вежу. На цей раз все ж таки вдалося вибити цю нафту. Гарматний удар вже потужніший. І додає Роб до своєї групи на лівому фланзі ще бойових юнітів. Там є Чорна Лотос, вона також може робити забігання. Якщо Роман Дакар її пропустить, вона знов почне там нахабніти на його базі. І пилу битви, можливо, навіть і пропустить, скоріш за всього. Що додає? Розуміє Роб, що не треба віддавати. Немає вторинної економіки у Роман Дакара, в нього все погано. З цим показником є один ресурсний центр, який працює, з якого можна ще брати коробочки з ресурсами. Але він теж скоро закінчиться і треба буде щось інше вигадувати. А Роб все чекає на підтримку. Вважає, що не справиться його техніка з такою забудовою від Роман Дакара. А Роман Дакар цей час намагається використати якомога швидше. Прилітає коврове бомбардування. Це, напевно, те, що і чекав Роб. Для того, щоб трішки легше було тут пробиватись. І поїхав вперед в атаку. Є ці танки. Танки-дракони поїхали на центр. Там був ворожий палац. І його намагаються спалити. Ну, трішки не вистачає. Ну, втрата палацу для Роман Дакара буде відчутною. Ще один танк Імператор вибивають. Скоріш за все, зараз буде намагатись Роман Дакар забрати його собі. І знов на лівому фланзі все чиститься від Роба. Поїхали бойові автобуси на допомогу. Тому що, ну, не треба давати простору китайцю. Його групи дуже загрозливі, їх важко зупиняти. І бойовими автобусами намагається так компактно грати Роман Дакар, щоб не втрачати, тому що кожна втрата це погана ідея для Роман Дакара, погана ситуація. Полетіла токсинова бомба, тепер на лівий фланг, це для оборони, і падає вона прямісінько в саме серце цієї групи.
І вони все ж таки виїжджають, але не всі. Але не всі можуть бути використані. Хелікси є на лівому фланзі, полетіли вони на центр, скидує ЄЦМ-бомбу в нас роб для того, щоб осліпити якомога більше там позиції, але бачимо, що гнізда стінгерів працюють, є бойові автобуси, які також не хочуть, щоб Фелікси залетіли, і Роман Дакар дуже непогано поки що грає від оборони, він більш такий, грає другим номером, робить такі небезпечні випади для роба. Робу треба такі небезпечні випади контролювати, інакше, можливо, швидкий рейд з бойових автобусів може вибити те, що є у роба. І йому буде вкрай важко їх зупинити, тому що танкова техніка, вона дуже повільна. Поїхали бойові автобуси, тільки я про них згадав. І ось він, рейд від Роман Дакара, але далі вглиб бази не заїхав, тому що Роман Дакар намагається, Роман Дакару треба грати від оборони. Зараз Хелікси дуже агресивно залітають. Єдиний плюс, що є зараз у Роба, це ті самі Хелікси, які теж дуже швидкі. Їх пропускати вкрай не рекомендується. Роман Дакару був використаний. Ще одне підвищення, знов повстанці токсинові, але на цей раз вони не дуже такі хороші. Треба було їх десь сюди використовувати, а там вже, як бачимо, там вторинна економіка основна. Роба, і втрата якої буде вкрай важкою для нього. Але Роман Дакар трішечки не туди відправив повстанців. Що робити? Немає розвідки. Це ми з вами бачимо, як це все виглядає. Використовує приховану атаку. І ця прихована атака якраз таки на всю вторинну економіку. Виїжджають відразу ж бойові автобуси, але там поруч були Хелікси. Хелікси потрішечки падають. Другий, третій Хелікс збитий, і вторинна економіка втрачена для Роба. Втрачає також інтернет-центр, всі гинуть на токсинах, міги в повітрі, але досі немає там апгрейду на напалм. І дуже добре зараз по тилам приїхався Роман Дакар. Небезпечна гра, звісно ж, для Роба, тому що він групу з атаки переводить на оборону своєї бази. Вони дуже довго їдуть. Нова ядерна ракета була відбудована, але її треба зараз буде продавати. І навіть не встигає її продати. Вона була знищена. І поки доїхала група від Роба, тут величезних втрат зазнає в нас китайський танковий генерал. Роман Дакар поки що грою вторим номером. Непогано так виглядає, дуже серйозні на нього були атаки на протязі всієї гри, але він все ж таки досі живий і досі вручається в цій грі. Вилетіла коврове бомбардування, вилетіло на вторинну економіку. Роб також розуміє, що вторинна економіка – це зараз серйозна загроза, тому що ресурсних центрів, бачимо, що немає у Романа Дакара. З нафтою теж не все, слава Богу. Ні однієї живої нафтової вежі немає у Романа, і кошти, треба десь брати Роману. Лишається лише вторинна економіка і пробувати знов зайняти цей ресурсний центр. Але бачимо, що Роб із разу в раз робить саме атаки лівим флангом, тому не може довго тут добувати працівник. Ні будувати, ні добудувати, нічого не може робити. Кожен раз Роман Дакар втрачає ці позиції. Є знов таки Чорна Лотос. Десь її побачив там Роман Дакар. Виводить свій фургон з розвідкою. І тут вже є Джарменкел, зараз буде її відстрелювати. Там бачимо, що на правому фланзі не відстрелив, так? Знов робить рейд Роман Дакар.
дуже агресивний і вибиває ще одну нафтову вежу. Є міги в повітрі, один міг втрачено. Напалм вже все ж таки вивчив. Ще один залп мігами, і вже залишається з трьох лише один бойовий автобус. Але бойові автобуси, вони зараз як бункери. Застрягли, але все ж таки вдалося їх знищити. Один лише бойовий автобус повертається до свого тунелю. Чорну Лотос так і не знищив Джерманкел. Погано впорався з своєю задачею. Ще одна прихована атака. Це під аеродром. Але поруч є Хелікс. Поруч є Хелікс. І намагається вибити зараз Роман Дакар. Аеродром і вибиває, і ще й Хелікс може збити. Збивають, ні? Ні, не збиває. Але аеродром все ж таки був знищений. Ще одна група під Роба з вторинною економікою. Хакери добувають ресурси. Роман Дакару треба шукати ці хакери, тому що у Роба вже давно немає вторинної економіки на ресурсних центрах. Є лише економіка від хакерів та нафти. Кидує токсинову бомбу під військовий завод, один та другий. Але група юнітів, скоріш за всього, буде атакувати лівим флангом. Дуже важка гра для обох гравців. Гра вже пішла на виживання. Треба Робу будувати новий аеродром, він його будує. Навіть будує другий, запасний. Розуміє Роб, що без аеродрому тут нічого не вдієш. Цей Чорнолотос прям біля недобудованого ресурсного центру. Вилітає ще один гарматний удар. Летить він в напрямку військового заводу або вторинної економіки. Скоріше за всього, вторинну економіку намагається цілити зараз Роб. Так. Вибиває, але він тут не добував цей чорний ринок. Чорний ринок трішки ближче до центра. Є у Роман Дакара. Роман Дакар знову рейд робить на правий фланг. Він повинен сьогодні тут. Розлючити Роба цими рейдами на правий фланг, на лівий фланг. Криті і атаки. І бачимо, що не вистачає тут мігів. Є один міг, і другий щойно тільки вилітає. 3 вже міги є. Зараз буде вибивати цей бойовий автобус. Бойовий автобус треба було прибирати, звісно ж, Роман Дакару. Він йому там зараз не потрібен, або використовувати його на всю, або приховати його. А міги на лівий фланг полетіли. Будуть вибивати ресурсний центр, ні? Поки що невідомо, куди їх буде відправляти Роб. Цікаво, що він там замислив. І як бачимо, що повертаються вони на свою базу. Два аеродроми, вже мігів багато в повітрі. Роб все ж таки відіграє мігами дуже добре. Контролює повітря і вибиває цей бойовий автобус. Ситуація, звісно ж, для Роман Дакара не зовсім приємна. Нафтових веж немає. Тут коробочки вже закінчуються, чи 4000 якихось коштів вони там насобирають, але це буде вкрай важко. І єдиний чорний ринок, який в нього є під контролем, вибивається зараз бомбардуванням. Ну і вже дуже так відчутно, що Роман Дакар просідає по коштам, немає грошей, $301, 384. Дуже довго накопичується в нього кошти. У Роба, як бачимо, по коштам 5400 коштів, непогано так. Вбирає, є там вторинна економіка, і вже Роман Дакар вимушений приховану атаку використовувати на своїй базі для того, щоб оборонятись. Непоганий сигнал, якщо насправді, тому що бачимо, що сил вже не вистачає Романові. Побачив Роман, що тут знаходиться вторинна економіка, скоріш за всього, наступна токсинова бомба прилетить саме сюди. Цікаво, чи долетить, тому що тут намагається Роб захистити цю територію. Бачимо, там бункер попереду є, позаду Гатлінг стаціонарний, ще й Хелікс поруч, буде, скоріш за всього, намагатись
обороняти останні свої економічні вкладення. Знов лівий фланг і знов, ну, Роб відчув, що там є поранення у Романа. Він всю гру б'є тим самим лівим флангом. Лівий фланг від Роман Дакару знов просідає. Ну і, якщо чесно кажучи, у Романа та й коштів немає чим там особливо там захищати. Розділяє Роб свою групу на дві частини. Поїхав однією частиною вперед, інша стоїть просто позаду. Так, міги в повітрі, буде ловити бойовий автобус. І спіймали бойовий автобус, перевертають і наступний міг добиває. Ну і ситуація кожним кроком погіршується. Бачимо, що якщо зараз введе в бій свою другу армію Роб, то Роман Дакару треба буде обирати між цілями, а обирати там немає з кого. Особливо Джермен Келл тут, ну, він хороший, якщо так, поодинокі юніти відстрілювати, але великі групи він самотужки не може вибивати. Так, а де тут? Було ж багато. Хлопчиків сиділо, видобувало, крало кошти з інтернету, але ж немає їх там, небагато їх. Так, полетіло бомбардування, котре на чорний ринок, і бачимо, що вже все ж таки у Роман Дакара лівий фланг, ну, обороняє лише один Джермен Келл, юнітів взагалі немає. Ось майже нічого вже не залишається Роману, лише тільки добивати. Токсинова бомба летить саме на вторинну економіку. Ну, бачили, ми там поставили собі за ціль, і цілі свої він виконав. Прилітає по військовому заводу Романа Дакара, і Роман Дакар хоча б продав би його, можливо, кошти якісь були. Один Джермен Келл намагається тут самотужки рятувати ситуацію. Вже є забігання Чорний Лотос по тилам. Ворож. Бойовий автобус, ну, по тунелі все ж таки є. Міги вибивають палац, але все ж таки не без втрат. Працюють по ним стінгери, і палац все знищено. Палацу, скоріш за всього, нового не буде. $3200 є у Роман Дакара, ну це за користю кешбаунті. Працює Чорна Лотос, зупиняє бойовий автобус, і вже Роман Дакар намагається просто гальмувати просування Роба. Роб дуже швидко справляється з цією скритою атакою, яку використав Роман Дакар для оборони, і вже залишки бази, скоріш за всього, буде зараз добивати Роб. Група в нього дуже хороша. Чорна Лотос є, вона буде зараз перехоплювати, і навіть не дочекались ми до цього. Я сподіваюся, вам сподобалась гра. Цей матч закінчився з рахунком 6-0 в користь Роба. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Ну а я з вами прощаюсь. До побачення. Все добре.